Цього літа завдяки книгомандрам Херсонщина отримала статус книжкової столиці України. В бібліотеці Лавриньова горді, що за кілька місяців змогли створити унікальний проєкт та запросити культових письменників сучасності. Проєкт має неабияку просвітницьку мету. Новинки української літератури потрапляють у найвіддаленіші куточки Херсонщини. Такі події компенсують брак культурних заходів у сільській місцевості. Одна з основних ідей проєкту – це було зацікавлення прикордонних із тимчасово окупованим Кримом районів області саме в українській літературі, там, де цього дуже не вистачає.